А він не віддав уже території? Ну, от у мене фактично, можливо, він не хоче це оформлювати, але людина, яка не готувалася до війни в 22-му році, яка ігнорувала всі абсолютно застереження, попередження, розвіддані, яка замість того, щоб озброюватися 2 роки, зривався міністром оборони Тараном під керівництвом Зеленського державне оборонне замовлення, а гроші, які виділялися на оборонку в кінці кожного року у 20-му і 21-му перекидали на велике будівництво, яке, до речі, на асфальт, який до цієї зими разом зі снігом і льодом уже зійшов. І тепер дороги в тому ще в гіршому вигляді, ніж вони були до початку великого будівництва. То у мене одне питання, так про що він говорить? Що він не віддавав? Це він, коли розповідав про те, що якби він був президентом у 2014 році, то він би кістьми лягав, але Крим не віддав. Так він в той час, коли Україна не могла оговтатися від російського першого нападу, він тоді давав концерти в Москві. Так що хай би там він на Червоній чи на Красній площі кістьми лягав, розповідаючи анекдоти про те, що кордони України пересуваються разом з російськими військами. Але там, вибач, у нас були концерти ще і в Горловці, який був і в Горлівці. А зараз він розповідає про те, що ми не віддамо території. Навіщо тоді розміновування відбувалося по лінії фронту, де він їздив, і там ще із військовим сперечався, де він казав, що йому 42 і він не лох, про те, коли йому говорили про всі ці речі. Чому він провів розміновування акваторії Азовського моря? Чому він взагалі шукав, як він казав, компроміси і як там, згоду чи щось посередині в очах Путіна, мир в очах Путіна. Так, і при цьому він не готувався до війни. Ну, ясна річ, що тоді, коли ми втратили купу території на півдня по Дніпро, коли ми втратили Маріуполь і ту частину Донецької області, і зараз втрачаємо ще купу земель, то ясно, тепер він може говорити про те, що ми ж більше не віддамо. У мене, ясна річ, що він як президент, згідно з Конституцією, він нічого не може віддати взагалі. Тому що будь-який крок буде неконституційним. Проводять референдуми, скачі верхи на голому кошовому, я не знаю, що завгодно. Можна все, що завгодно. Політати в космос з Ілоном Маском. Заборонено віддавати українські території Конституції України. Конституцію України теж не можна змінити, поки діє воєнний стан. Тому що він може віддавати? Давай дивитися на те, що його вся ця піар-братва починає розповідати. Про те, що нам варто, можливо, як Кім говорив, люди важливіше території, це означає, що вони можуть прийняти тимчасову окупацію. Якщо ми бачимо зараз достатньо таке агресивне ставлення щодо спроможності НАТО і розповіді в цьому марафонно-телеграмному середовищі імені Зеленського про те, та що нам то НАТО то взагалі вони ніхто, та за НАТО вони всі, ми самі впораємося. Значить, вони готові віддати компроміс із Північно-Атлантичним альянсом. Хоча тут якраз вступ до військових блоків, це взагалі не можна ніяким чином тут поступатися, тому що це право України на захист після такої повномасштабної агресії. Щодо інших питань, ми ж бачимо, хто приїжджає на перемовини із російського боку. Мединський, спеціаліст із історичних питань печенігів. Так дійсно туди можна Поплавського туди виставити на перемовини з таким же успіхом. І можна говорити про різні культурні питання і культурні теми, які розділяють Україну і Росію, розділяють їх уже назавжди. Але реально... До речі, ти сказав про Мединського, який зараз очолює російську делегацію. Відверто, це пониження статусу російської делегації, навмисне пониження, і притом публічне.
Скажи мені, будь ласка, навіщо росіяни понижають статус? Перше, друге, чому Україна не відповідає дзеркально? Це ж розумно, це логічно, і це повинно було статися. Навіть європейці мене запитували, чому Україна залишила той самий склад з делегації, чому не відповіли ще більшим ляпасам росіянам. Ну і чого чекати тоді? Бо в Європі дуже скептично ставляться до цих переговорів зараз, після того, як була заміна, і кажуть, що Мединський – це гарантовано будуть розмови про релігію, розмови про мову, псевдоісторія, але ніякої конкретики не буде. І що ці переговори заздалегідь провальні. Ну, в принципі, у нас і так там Арахамія сидить, тому в даному разі вже і понижати нікуди. Тому що тут... А без углу? А без углу Ні, ну, в принципі, як варіант, да, можна і без углу, можна і Юзика було відправити для того, щоб він просто з'їв російську делегацію. Ну, я не знаю, тут можна дуже багато фантазувати. Насправді, для мене тут, якщо серйозно говорити, це все свідчить про те, що Росія абсолютно не збирається ні про що серйозно з Україною домовлятися. А Україна в даному разі, ну, можливо, робить вигляд для того, щоб перед Сполученими Штатами, що вони готові про щось говорити. Насправді це якась станція і боротьба ненайських хлопчиків. Якщо хто не знає, то це видимість боротьби. А реально ніяких угод, я просто фізично їх там, з жодної логіки, які виходячи, я не бачу на сьогоднішній день. І те, що говорить Трамп, ну, оці всі теж ритуальні танці про те, що ось давайте домовлятися до 15 травня, та вже мало, вже ці терміни переносилися кілька разів. Так, для Трампа буде зараз дуже серйозний виклик, це питання про того, чи вводити санкції проти Російської Федерації, тому що перед виборами у Конгрес, в обидві палати, і про продовження оцієї політики ходіння за ручку із кривавим диктатором, і прояви, якщо не симпатії, то принаймні слабкості перед ним, то для республіканців це може закінчитися розгромною поразкою. І ясна річ, що Трамп, який дуже позитивно ставиться до Путіна, як до будь-яких авторитарних і диктаторських особистостей, бо сам мріє бути таким, то ясна річ, що він буде поставлений в дуже незручне становище, а особливо на фоні російського сліду у скандалі з Епштейном, з файлами Епштейна, де інформація про американський істеблішмент передавалася російським спецслужбам. Ну, тут просто у них немає шансів не відреагувати на Росію. Тому у нього два варіанти. Або натиснути зараз на Росію для того, щоб вона пішла на перемовини, але поки що Росія грає от знову ж таки от в цю боротьбу ненайських мальчиків, не показуючи видимість переговорів і не даючи можливості запровадити санкції. Бо це тоді для Трампа закінчиться великою поразкою в листопаді на довиборах Конгресу, якщо він втрачає обидві палати і Палату представників і Сенат, то це взагалі загрожує особисто для нього процедурою імпічменту. Тобто буде, звичайно, це і для республіканців це буде дуже болючим ударом. І перед початком підготовки до нових американських президентських виборів це буде просто страшна історія. Тому в даному разі я нічого від цих перемовин не чекаю, поки Трамп не зрозуміє одну річ. Або він щось діє, а не тільки розповідає. Бо він поки що тільки там надуває щоки і тисне, каже, що буде тиснути на Зеленського, каже, що треба щось, щоб Зеленський пішов на угоду, але при цьому він нічого не робить проти Москви. Тому для нього це така історія може тривати ще не більше місяця-півтора, далі вона буде смертельною просто для республіканців в передвиборчий період.
Тому можна дійсно на цих перемовинах говорити зараз про що завгодно. Але поки Росія дійсно не буде змушена, по-справжньому змушена, притиснута до стінки економічно, фінансово, в усіх можливих аспектах вона не буде притиснута коліном до стінки, то жодної розмови із цим режимом не буде. А на фоні того, що Китай ще фактично продовжує допомагати в технічному плані Росії вести війну, то значить, що ніяких спонукань для Російської Федерації, ніяких стимулів її закінчувати наразі нема.